COVID-19 волевиявленню громадян не завадить. Корона, як то кажуть, не впаде. Принаймні, міністр охорони здоров'я України Максим Степанов заявив на щоденному брифінгу. Проголосувати на місцевих виборах матимуть змогу і ті громадяни, які будуть на самоізоляції через хворобу. Такі люди мусять повідомити у ТВК, що голосуватимуть вдома, і до них приїде спеціально екіпірована мобільна бригада. Якщо людина перебуває з COVID-19, вона повинна відповідно звернутися до територіальної виборчої комісії. Якщо мене не зраджує пам'ять, то до 20-ї години останньої п'ятниці перед ним голосування. І в такому випадку залишити свою заяву, що вона повинна проголосувати на дому в зв'язку з коронавірусною хворобою. І в день голосування приїдуть відповідно на дом члени комісії, і людина зможе проголосувати. Звичайно, приїдуть в всіх засобах захисту, так як це повинно бути. Це не обговорюється навіть. Чи готові місцеві ТВК до такого повороту і чи почали вже готувати мобільні групи з усіма рівнями захисту? Поки що відповіді від голови Дніпровського тервиборчкому не маємо. Сподіваємось отримати її вчасно. Тим часом коронавірус з новою силою тривожить медиків. За минулу добу в Україні захворіли 3854 людини. Серед них 147 медиків і 30 дітей. Дніпро залишається в зеленій зоні. Інші області демонструють спалахи. Було госпіталізовано 534 людини. Це дуже багато. Це дуже багато з точки зору госпіталізацій і з точки зору того, що велика частина людей, які мають середню важкість або важкий перебіг хвороби. За останню добу в Україні зафіксовано 60 летальних випадків. Одужало 1589 пацієнтів. Найбільше нових випадків COVID-19 за останню добу зафіксовано у Харківській області 483 випадки, в тому числі місто Харків 411 випадків. Тернопільська область – 390 випадків по всій Тернопільській області. І в місті Тернопіль – 113 випадків. Місто Київ – 379 випадків. Одеська область – 325 випадків, в тому числі місто Одеса – 105 випадків. Львівська область – 234 випадки. Івано-Франківська область – 179 випадків.